Можна було би досягти більших результатів. Тобто, чего вы не сделали? Зрозумієте, ці справи ще разом з тим ми і вчимося розслідувати. Тобто, якщо ми говоримо через 4 роки, то ми бачимо і проблеми в організації, тобто деякі недоліки могли би бути, без яких можна було би обійтися, деякі помилки тактичні, тобто були. Можливо, деякий розподіл сил був би трішки інакший по напрямках. Тобто, єдине, що можу сказати, що не було небажання працювати і не було умисності десь шкодити, не розслідувати і так далі. Тобто, помилялися, але працювали. Водночас, як я це вже теж неодноразово повторював, ми стикнулися з непідтримкою, а часто перешкодами, тобто зі сторони тих, хто мав би сприяти розслідуванню, зокрема зі сторони керівництва Генеральної прокуратури і зі сторони керівництва правоохоронних органів, і зі сторони Верховної Ради, що також суттєво вплинуло на ті результати і в першу чергу на відсутність через 5 років достатньої кількості вироків, тобто покараних осіб за ті злочини.